Ми також будемо стежити за всім тим, що відбувається в Україні. І, зокрема, нам допомагатимуть в цьому наші регіональні кореспонденти. А вночі громадські активісти зупинили службовий автомобіль поліції, в якому перебували люди в стані алкогольного сп'яніння. Принаймні, так стверджують активісти. Люди в автомобілі відмовилися спілкуватися з журналістами та сказати, на яких підставах вони знаходяться у службовому авто. Ну і подробиці можемо наразі дізнатися від нашого кореспондента у Хмельницькому Тетяни Сивоконь. Отже, Тетяно, ти в прямому ефірі. Так що ж сталося минулої ночі? Які подробиці ось цього інциденту, який трапився саме в твоєму місті? Слухаємо. Дякую, тебе. Тетяно. Хочу сказати, що ми знаходимося на території, покажи, будь ласка, Сергій, це Хмельницький обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Це навчальний заклад позашкільної освіти. Вдень тут затишно, тут діти, тут розбиті клумби, і все дуже затишно і привабливо. Проте вночі, сьогодні вночі, ми бачили зовсім іншу картину. Пішли Сергію, а я буду розповідати. Сьогодні вночі ми побачили на територію закладу чимало чоловіків, жінок молодих, які розпалювали багаття, вживали алкогольні напої, співали пісні, дружно вигукували. Тут поряд будинки місцевих жителів, саме вони потелефонували до громадських активістів з дорожнього контролю і попросили їх приїхати, адже розуміли, бачили, що тут чимало автомобілів з поліцейськими номерами. Це їх бентежило, тому вони побоялися викликати поліцію. Сюди таки приїхали громадські активісти, які попередньо зателефонували до нас, і ми також були. Відео ви побачите найближчим часом, ми то покажемо у сюжеті, а наразі я хочу поспілкуватися з одним з активістів, це пан Руслан, який теж був сьогодні вночі тут. Пане Руслане, що ви тут побачили, і які автомобілі, і кого ви намагалися запитати, чому в службовому автомобілі вони тут їхали? Справа в тому, що вчора ввечері на території цього закладу був помічний автомобіль «Шкода» номер 0202. Як ми потім дізналися, це автомобіль керівника патрульної поліції міста Хмельницького, який пізно ввечері, близько 23 години, виїхав з території цього закладу і дуже швидко поїхав в напрямку центру міста, де потім зупинився. Ми до нього підійшли, хотіли запитати, що він тут робив на території цього закладу, з ким він їде в автомобілі. Вони в машині було троє людей, один з них раніше вийшов з машини і швидко зник. Втік. А в автомобілі залишилось ще двоє поліцейських? Ще двоє, так? Жінка і чоловік. Хто вони, так і наразі нам не вдалося дізнатися. Так, але як... по фотографіям ви їх пізнали. Хто це? Так, звичайно. Це, здається, це був юрист патрульної поліції і заступник, або хтось із складу, із керівного складу патрульної поліції. Дуже вам дякую. Наразі ми бачимо, що підійшов, наскільки я розумію, це сторож. Ви сьогодні чергували на території? Доброго дня. Тетяна Сивоконь, канал NewsOne. Скажіть, будь ласка, що відбувалося сьогодні на території віреної вам охороняємої території навчального закладу? Та не сьогодні, а вчора. Ну, вчора. Я прийшов на роботу, як положено, завжди. Заступив, нікого не було. Потім десь через 6 під'їхали хлопці. Кажуть, нам директор усіх попразнувати. Там скільки було цих людей? Ну, я знаю, чоловік, може, 6-8 було, ну, до 10 більше не було. Ми зняли більше 40 людей на цій території. Ну, я не знаю, скільки ви людей знімали. А чи бачили ви автомобілі з поліцейськими номерами тут на території? Ви їх пропускали сюди? Я їх не пропускав і не бачив. Якщо скажіть, можуть, будь ласка, а хто ці люди? Вони вам представились? Ні, ні. Вони сказали, що їм директор розрішив попразнувати. Що вони тут робили? Вон там пожарили шашлики, їхня шашлична, і вони пожарили, топено оставили і поїхали. А ще одна компанія ось там відпочивала, там було кілька вогнищ, там теж співали пісні, жарили шашлики. Хто були ті люди? Я не скажу. То вроді ти самі приходили звідти туди, я тут вам нічого не скажу. Я сидів своєю сторожкою, я нікуди не лізу, бо мені нельзя нікуди лізти. А я як сижу. Звати? Володя. А прізвище? Васильович. Васильович? Владимир Васильович. А прізвище? Семенів. Семенів. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, а звідки в сміттєвих баках пляшки з-під алкогольних напоїв, одноразова посуда? Це після своєї гулянки? Може, сусіди виносять, сусіди можуть виносити. Ну, що ж, розмовляти досить важко, тому що людина не хоче нам всього розповідати. Що я вам хочу сказати? Коли активісти намагалися порозмовляти з начальником управління патрульної поліції у місті Хмельницькому Олегом Костенко, він не зупинив автомобіль, поїхав у місто, там він все-таки зупинився. Активісти викликали патрульну поліцію і вирішили перевірити, чи є начальник поліції у тверезому стані, чи у стані алкогольного сп'яніння. Дійсно, в нього в автомобілі було ще двоє людей. Ми намагалися дізнатися, хто вони, намагалися запитати у начальника патрульної поліції, чи вживав він алкогольні напої. До речі, драгер показав, що він тверезий. Проте, чому він використовував вночі автомобіль,
який, зазначено, на цій території знаходився понад 4 години, і то є свідки. І вже потім на тому автомобілі вночі розвозив своїх, ну, можливо, колег, які були на тверезі, ми так і не дізналися. Але про те хочу вас попросити, щоб ви послухали відеозапис і ті розмови, які ми почули, і те інтерв'ю, яке ми вчора вночі зняли. Прошу, студія, дайте відеозапис. Оці громадяни, які зараз сидять в автомобілі, вони або є держслужбовцями і є поліцейськими, раз вони знаходяться в поліцейському автомобілі, а з автомобіля явно чути запах алкоголю. Або вони є гражданськими, що заборонено. Але також чути запах алкоголю, це не міняється від того. І ми хочемо зараз впевнитися, що службовий автомобіль 0202 використовується в службових цілях, а не в особистих пана Костенка і по перевозці п'яних тіл. Я хочу вам зазначити, що чому на території навчального закладу вночі люди щось святкували, чому цю територію використовують вночі не за призначенням. Активісти звернулися до внутрішньої безпеки. Наразі вони нам щойно телефоном повідомили, що буде проводити службова перевірка. Також вони планують звернутися до прокуратури, обласної прокуратури, а також до обласної ради, адже це є заклад обласного підпорядкування і, зазначу, дитячий заклад. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Це була Тетяна Сивокунь, Сергій Захаров, канал News One, єдина мережа прямих ефірів. Тетяно, тобі слово. Дякую, дякую, Тетяночко. Дякую за цікаву інформацію. Ну що ж, бачимо черговий інцидент за участю поліціянтів. Нічні такі собі гуляння. Слава тобі, Господи, що за кермом службової автівки перебувала твереза особа. Це величезне щастя. Ну і бачимо знову ж таки дуже велику активність громадських організацій та активістів, які змогли ось так проконтролювати, що службова автівка використовувалася вночі не за призначенням і розвозила п'яних поліціянтів.